Розпочнемо наш випуск з новини про те, як у Заболотівській ОТГ пролунав перший дзвінок. Як усе було, дивіться далі. Традиційно у перший вересневий день школярі йдуть до навчального закладу. Так, у Заболотівській школі пролунав перший дзвоник з нагоди Дня знань. Дійство відбулося на вулиці перед навчальною установою. Із національним стягом 11-класники провели до школи тих, хто вперше переступив шкільний поріг. Ми даємо вам такий наказ. Ви навчайтесь тільки на відмінно і на добре. Не підводьте нас і ваших мам і тат. Хай Матінка Божа завжди вас у піці тримає, а Ісус Христос завжди вас благословляє. Щасливої дороги вам в країну знань! І хоча в цей день погода не дуже сприяла святкуванню, це не стало перешкодою для подорожі у країну знань. У вишиванках та з квітами першокласники у супроводі старших учнів вирушають до школи. На подвір'ї школи уже чекають директор, настоятель місцевого храму та голова Заболотівської ОТГ Марія Дискант. З дотриманням дистанції та інших вимог урочисто розпочали дійство. Спершу слово надали отцю Ігорю Балуку. Хочу вас привітати з тим святковим днем 1 вересня, Днем знань. І хочу, щоб запросити Господнє благословення на кожного з вас. Найперше на випускників, котрі останній рік будуть перебувати в тій школі і довершувати свій шкільний рівень знань. Далі до учнів звернулася голова Заболотівської ОТГ Марія Володимирівна Дискант, яка зазначила, що цьогорічний 1 вересень є найбажанішим не лише для дітей, а й для батьків. Бажаємо усім – дітям, вчителям, батькам, тим, хто вперше переступив поріг цієї школи. Бажаю вам, щоб ця школа стала для вас справжнім другим домом, а ваша вчителька – справжньою мамою другою. А 11-класникам бажаємо наснаги, наполегливості і великих мрій. Мрійте велико, бо мрії таки здійснюються. Дорогу шкільну родину привітала директор опорного навчального закладу Марія Іванівна Стрихалюк. Цілих півроку школа сумувала за вами. З нетерпінням на вас чекали всі вчителі, весь обслуговуючий персонал, які спільними силами за підтримки нашого сільського голови Марії Володимирівни створювали комфортні умови для навчання. Після усіх слів привітання пролунав довгоочікуваний дзвінок. Для когось вперше, а для когось і востаннє. Сергій Нікішин, Роман Іванів, телеканал «Броди онлайн».